Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до австрійського Гохфільцена, де у нас закінчується сьогодні чемпіонат світу з біатлону. Дві гонки до вашої уваги будуть сьогодні. Два мас-старти, надзвичайно видовищна дисципліна, невеличка за часом, але при цьому дуже насичена на різноманітні події. Нагадаю, що це гонка з чотирма вогневими рубежами. Розпочинаємо із жінок, де, нагадаю, у нас подвійне представництво Юлія Джима, яка через тотал загального заліку зуміла пробитися. Вона сьогодні матиме 13-й стартовий номер. Ну і під 20-м номером Анастасія Маркушина, яка в особистих гонках продемонструвала дуже хороший результат. Нагадаю, вона була 10-ю у спринті і у гонці переслідування зуміла посісти 8-е місце. Сьогодні 20-й стартовий номер у Насті Маркушиної. Профіль траси у Гохфільцені на ваших екранах. Достатньо важка траса, така робоча траса. Нагадаю, що тут 5 кіл сьогодні по 2,5 кілометри долатимуть спортсменки. І таким чином сьогодні на цих 12,5 кілометрах визначиться остання переможниця чемпіонату світу. Нагадаю, що поки що цей світовий мундіаль проходить під зіркою Габріели Коукалої і Лаури Дельмаєр. Насамперед Німкені, оскільки Лаура Дельмаєр зібрала фактично увесь максимум, який тільки можна було собі уявити тут на чемпіонаті світу, за винятком лише спринтерської гонки, де Габріела Коукалова зуміла виявитися сильнішою за Лауру Дельмаєр. Зараз німці очолюють загальний залік у медальному заліку 9 країн, 10 точніше, тому що Австрія напередодні приєдналася. Ну і приємно нагадаю, що в української команди є нагорода. Срібна медаль у естафетній гонці у жінок. Наша четвірка Ірина Варниць, Олена Пігрушна, Юлія Джима і Анастасія Маркушна здобули. Дві спортсменки вже у Києві. Олена Пігрушна та Ірина Варниць напередодні прилетіли на батьківщину. Олена Пігрушна була другою запасною. Ну, ймовірність того, що вийде вона на старт мас-старту, була мінімальною. Тому тренерський штаб разом із спортсменкою вирішили ось таким чином вчинити. І повернулися на батьківщину для того, щоб перепочити перед останнім триместром цього сезону. Лаура Дельмаєр щойно була на ваших екранах, вона є головним фаворитом цієї гонки. Але тим не менш, до речі, одна зміна сталася у нас у стартовому протоколі. Марі Лауканен, фінська спортсменка, відмовилася від участі у мас-старті, і її сьогодні змінює Клер Іген. Марі Лауканен сказала, що зараз сфокусується на підготовці до чемпіонату світу з лижного спорту. Нагадаю, що Лауканен – одна із найшвидших біатлоністок сучасності. І сказала Лауканен, що насамперед сфокусує зараз свої сили на спринтерській гонці в Лахті 23 лютого. І заради цього пожертвує мас-стартом біатлонного чемпіонату світу. Нагадаю, що Марі Лауканен високо була несподівано в індивідуальній гонці, де зуміла припуститися лише одного промаху. І сьогодні за честь фінського біатлону стоятиме ось ця спортсменка Кайса Макарайнен, яка матиме 6-й стартовий номер. У Кайса Макарайнен поки що невисокі результати у цьому сезоні. У Марі Дорен Абер дві медалі – срібна і бронзова, але все це в командних перегонах. Доротея Вір поки що без медалей тут на чемпіонаті світу. Не вистачило Доротеї Вір на останнє коло протиборства із Марі Дорен Абер, із Оленою Підрушною і Габріелою Коукаловою. Тоді, нагадаю, Італія разом із Доротеєю Вірер стала лише п'ятою у тій гонці, де, нагадаю, ми стали срібними. Ну, давайте швиденько пробіжимося по стартовому протоколу. Габріела Коукалова – перший стартовий номер, Дальмаєр – другий, Домрачева – третій, Шевальє – четвертий, Рунгалдер – п'ятий, Макарайнен – шоста, Дорен Абер – сьома, Вірер – восьма, Гільдебрам – дев'ята, Бреза – десята, Ускарчикова – одинадцята, Акімова – дванадцята, Джима, нагадаю, тринадцята, Венеса Гінц – 14-та, Марта Узлі – 15-та, Ліза Гаузер – 16-та, Сюзан Даунк – 17-та, Селія Емоньє – 18-та, Ліза Вітоци – 19-та, Анастасія Маркушина – 20-та, Федеріка Санфіліппо – 21-та, олімпійська чемпіонка і Сочі, і Ванкувера Анастасія Кузьміна – 22-та, Надія Скардіно – 23-та, Ірина Старих – 24-та, Фіалкова – 25-та, Григорін – 26-та, Гаспарін – 27-ма, Егов – 28-ма, Авакумова – 29-та і Клер Іган, про яку ми вже говорили, 30-та. Вона змінює сьогодні Марі Лаукан. Несподіванка – це присутність колишньої росіянки Екатерини Авакумової, яка за рахунок насамперед хорошого результату
в індивідуальній гонці, де вона зуміла потрапити до квіткової церемонії, до топ-6 кваліфікувалася до Мастарт. Ну що ж, розпочалася остання гонка у жінок. Останній шанс для наших дівчат зачепитися і в особистій гонці за призове місце. Нагадаю, що Настя Маркушина двічі була у десятці найсильніших. В особистих гонках одного разу потрапила і Юлія Джима до десятки найсильніших. Це було після індивідуальної гонки тут у Гокфільсені. Дар'я Домрачева захопила лідерство. Дар'я Домрачева першою війшла у поворот. І Лаура Дельмар за її спиною. Українки поки що тримаються, як бачимо, наприкінці пелотону. Зараз намагається кожна зі спортсменок уникнути будь-якого завалу, будь-якого падіння. Ну, на щастя, все гаразд. Тут коридори достатньо широкі у Гохфільсені. Немає тієї тисневої, яка б могла теоретично привести до падіння і створити невеличкі перманентні проблеми на початку цієї гонки. А кілька слів про останні звістки навколо біатлонного світу. Відзначу, що досвідчена норвежка Фанні Гур Біркеланд оголосила про завершення своєї кар'єри. Фанні Гур Біркеланд, яка кілька років тому вигравала спринт у Рупольдінгу, але це був пік її кар'єри. Особливо високих результатів в особистих гонках Фанні Гур Біркеланд не мала. Ну і зараз сказала, що після цього чемпіонату світу закінчує свою кар'єру, навіть не чекаючи на олімпійський сезон, навіть не чекаючи, відповідно, на олімпійський П'єнчанг. Це серйозний удар по норвезькій команді. Взагалі зараз серйозна криза намітилася у норвезькій збірні, насамперед у естафетній команді, де Марте Узбю і Тиріл Егов залишаються лідерами, але ось з третім і четвертим номером є великі проблеми. Нагадаю, що чоловіки норвезькі напередодні провалилися. Там були проблеми і в короля біатлону Ули Айнера Бердална, який незвично низько був на своєму першому етапі, фінішував лише, здається, на 10-й позиції з відставанням у 30 секунд від лідерів. Ну, далі також несвіжим був Еміл Хагла-Свенсен, який на своєму етапі порядка 15-20 секунд програв лідерам і добив остаточно команду Тарії Бьо. Але з іншого боку, потрібно відзначити, що змушений був ризикувати Тарій Бьо. Почав швидко стріляти, пішов на штрафне коло, і це було підсумком цієї невдалої гонки для норвезької команди. Схожа ситуація, на жаль, була і в української збірної. Дмитро Підручний вирішив ризикнути на лежці. Почав швидко стріляти, але при цьому виникли проблеми, і лише з 8 закрив Дмитро Підручний. І після цього вогневого рубежу українська команда вже програвала хвилину третьому місцю, і особливих шансів не було щодо пробиття на п'єдестал пошани. У нас перше падіння у цій гонці. Перше падіння сталося за участі словенської спортсменки Теї Григорін. 26 номер у представниці цієї команди. Тея Григорін, яка, до речі, непогано виглядала в попередніх особистих гонках. Як для такої вікової спортсменки, це серйозний прорив у швидкості, який спостерігався тут, на чемпіонаті світу. Хтось із суперниць ставив палець перед лижею Теї Григорін, через яку перечепилася, відповідно, словенська біатлоністка. Ну, але, на щастя, все гаразд, там ніяких ушкоджень не отримала ані біатлоністка, ані її інвентар. А тим часом Марти Узбі вийшла на першу позицію. Дар'я Домрачева паралельно рухається. І це два лідери цієї гонки. Українська команда зараз наприкінці пелотону. На 23-му місці Юлія Джима і на 29-й позиції Анастасія Маркушина. Але в інтервалі 10 секунд перебували усі спортсменки на попередній контрольній позиції 1,2 кілометри. А зараз ми знову залишаємося позаду лідерів. Юлія Джима 18-та. Поруч Анастасія Кузьміна, неподалік Пускарчикова і Егов. Зламана палиця, як бачимо зараз, у Доротеї Вірер. Змушена працювати без палиці Вірер. Ну, чекатиме зараз. Обабіч траси завжди знаходяться тренери. Ось які ситуації, схоже, зламала палицю Доротеї Вірер. Метушня виникла на підйомі. Застопорилася сама Доротея Вір. До речі, застопорила також і Юлію Джима, яка була за спиною. Ну і за спиною, власне, у Юлії Джима вже була наша Настя Маркушина. Тому, на жаль, цей момент призвів до втрати кількох секунд українськими спортсменками. Але, в принципі, інтервали залишилися всі самі.
На даний момент 7,5 секунди програє Юлія Джима, 9,9 Настя Маркушина. Настя Маркушина зараз йде 29-ю. Ось щойно проминуло на ваших екранах Настя Маркушина. Дуже хороший потенціал має ця спортсменка. Неодноразово я говорив про хорошу генетику Анастасії Маркушиної, про дуже професійне ставлення до біатлону. Спортсменка, яка за свідченням тренерів, які працюють з цією біатлоністкою, може тренуватися ледь не цілодобою. Просто величезні обсяги роботи виконує. Ну і рано чи пізно це повинно було дати знаки. На щастя, вдалося у цьому сезоні. І, на щастя, вистрілила Анастасія Маркушина в найпотрібніший момент якраз на чемпіонаті світу. Ну, ось якраз тренер італійської команди зараз пропонує палицю Доротеї Вірер. Але, схоже, Вірер вже дали палицю. Отримала таки палицю Доротеї Вірер. Можливо, від тренера іншої команди. Приємно, що у біатлоні є свій рідний такий фейерплей. І цього сезону ми неодноразово ставали свідками цього фейерплей. А тепер слідкуємо за стрільбою. Нагадаю, що згідно з стартовими номерами зараз будуть працювати на відповідних установках спортсмени. Наші установки 13 і 20. Юлії Джими і Насті Маркушиної. У Насті Маркушиної, на жаль, один промах. Юлія Джима стріляє точно. Юлія Джима набагато повільніше відпрацювала на вогневому рубежі, але зуміла на нуль відпрацювати. Настя Маркушина йде на штрафне коло у звичному для себе швидкому стилі. Відбарабанила Настя Маркушина, але цього разу не вдалося швидкострільність поєднати із якістю стрільби. 24 секунди витратила Настя Маркушина, 28 секунд у Юлії Джима, але найголовніше, що у Джими нуль. І зараз на 15-й позиції Юлія Джима. 12 секунд вона програє показнику Сюзан Данклі, яка стала лідером. Сюзан Данклі швиденько за 24 секунди відстрілялася. І зараз на 4 секунди випереджає Лауру Дель Мар, Тетяну Акімову, Пауліну Фіалку, Дар'ю Домричеву і Федеріко Санфіліппо. Також з'їдає шістка найкращих. Ну і далі дуже грізні спортсменки. Габріела Коукало, Алексія Рунгалдер, Дорен Абер і Тея Григорін. Настя Маркушина після закінченого штрафного кола зараз на 23-й позиції. 37 секунд програє Настя Маркушина. Але далеко не все ще втрачено. І попереду 4 кола. І відповідно 3 вогневі рубежі. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе. У нас на другому колі зараз лідером залишається Сюзан Данклі. Американка виграє порядка 4 секунд у Домрачової і Акімової, які йдуть відповідно другою і третьою. Трохи далі Лаура Дель Мар, але вона зуміла покращити свою позицію. І зараз Лаура Дель Мар, яка була перед вогневим рубежем п'ятою, йде четвертою. І, до речі, Домрачова вже підкотила до Сюзан Данклі. 2 секунди лише між цими двома спортсменками. Вдалося на пагорбі, як бачимо, з'їсти той гандикап, яким володіла американка. Юлія Джима піднялася. Юлія Джима була 15-ю. Зараз на 12-те місце вийшла Юлія Джима. І за секундами також відіграла. 12 секунд вона програвала після вогневого рубежу. Зараз лише 7,5 секунд. Чекаємо Настю Маркушину. Настя Маркушина була 23-ю після вогневого рубежу. Але на першій частині другого кола вона втратила 3 позиції і була вже 26-ю. Зараз ще одне місце втрачене. 27-ма позиція у Насті Маркушиної. 40,5 секунд відставання у української спортсменки. Серед лідерів у нас Домричева, Коукало, Дельмайер. Це, в принципі, можна було спрогнозувати. Трохи далі Дорен Абер і Егов, які відповідно на 9-10 позиції. Наша Юля Джима 12-та. Хто провалився на першому вогневому рубежі? Кайса Макарайнен. В неї одне штрафне коло. Зараз лише 19-та позиція у фінської ракети. Анастасія Кузьміна також з одним штрафним колом йде 22-ї. Марта Узбю 23-ї. Ну і найбільші проблеми виникли несподівано у Еви Пускарчикової, яка є достатньо стабільним стрілком. В неї 2 штрафні кола. І відповідно зараз остання позиція у Еви Пускарчикової. І при цьому вона хвилину і 6 секунд програє лідерам. Також по 2 промахи було у Селіни Гаспарін і Лізи Гаузер.
28 і 29 сходинка відповідно. Програс складає вже більш ніж хвилину. Тим часом Габріела Коухалова, яка бореться, до речі, за малий кришталевий глобус оцій дисципліни, зараз вона є лідером. Якраз заліку цієї дисципліни вийшла на перше місце перед вогневим рубежем Габріела Коукалова. На друге місце вискочила Лаура Дельмарі. На третій позиції тримається зараз Сюзан Данклі. Четвертою йде Дар'я Домрачева. П'ята Селія Манієї, шоста Тея Григорін. Юлія Джима вже 11-та. Юлія Джима 6 секунд програє перед вогневим рубежем і перебуває на 11-й позиції. Лідери відстрілялися точно. Лідери відпрацювали ідеально. Коухалова і Дельмар зараз будуть разом із Сюзан Данклі серед лідерів. До речі, Данклі швидко відпрацювала. І знову 4 секунди виграє у Дельмар і Коухалової. Настя Маркушина прийшла на вогневий рубіж. Вона була 27-ма позиція, 46 секунд відставання. Молодшинка Настя, цього разу все гаразд. І знову ж таки у реактивному, властивому для себе темпі відпрацювала Настя Маркушина. Зараз повинна покращити свою позицію, тому що на другому вогневому рубежі вже чимало спортсменок, які мали штрафні кола у своєму пасиві. Дар'я Домрачева 3 штрафні кола настріляла. Юлія Джима зараз 13 місце, навіть попри штрафне коло, але втратила небагато. Настя Маркушина підтягнулася, 16-та позиція у Насті Маркушиної. 42 секунди відставання у Насті Маркушиної, яка зуміла відпрацювати за 23 секунди. І дивлюся, що це найкращий показник в плані швидкострільності на вогновому рубежі. Цього разу вдалося і швидкострільність, і якість роботи поєднати Насті Маркушині. І одразу 11 позицій відіграла наша молода спортсменка. Юлія Джима, нагадаю, 13-та, Настя Маркушина 16-та. Часові відставання 34 секунди і 42, відповідно, від лідера, яким залишається Сюзан Данклі. Ну а це неприємний момент, який стався у німецької спортсменки, у Ванеси Гінс, в якої палиця попала під лижу і в підсумку втратила рівновагу Ванеса Гінс. Дар'я Домрачева скотилася з четвертого місця на 23-ю позицію. Дар'я Домрачева полюбляє, до речі, контактні гонки. Одна із улюблених її дисциплін – це якраз мас-старт. Але сьогодні з трьома промахами доведеться дуже важко Дар'ї Домрачевій, олімпійській чемпіонці. А, до речі, поблизу неї Анастасія Кузьміна, яка сумарно також три промахи має у своєму пасиві. У кого ще великі проблеми? У Гільдебранд і Гінц. 2 і 3 промахи відповідно і 25-та та 26-та сходинка на даний момент. У Гаузер і Пускарчикової невдала гонка продовжується. Пускарчикова зробила ще 2 промахи, у Гаузер 3 промахи. На другому вогновому рубежі сумарно 5 промахів у Гаузер. І відповідно австрійка йде зараз на останньому місці, розчаровуючи місцевих вболівальників. У австрійської команди сьогодні єдине представництво було якраз в особі Лізи Гаузер. Але на даний момент вона йде на останній позиції без реальних шансів щодо боротьби за високі місця. 6,2 кілометри. Данклі лідер. Данклі залишається на відстані 3,5 секунд від Лаури Дельмар. Нагадаю, після вогнового рубежу було 3,8, зараз 3,3. Коукалова третя. Четверта Дорена Бер, п'ята Вірер. Нагадаю, що в Доротеї Вірер були проблеми із палицею, яку вона зламала на одному із пагорбів на першому колі. Але при цьому зараз Доротея Вірер за рахунок своєї стабільності на вогновому рубежі зуміла підтягнутися. І на п'ятій позиції Доротея Віра. Враховуючи її швидкість, їй потрібно сьогодні стріляти 4-0, щоб реально претендувати на п'єдестал пошани, тому що зараз не в оптимальному своєму функціональному тонусі перебуває Доротея Віра. І цікаво зазначити, що 4 італійки зараз посідають місця з 5 по 8. Вірер, Сан-Філіппо, Рунгальдєр і Віттоці. Дуже сильною останнім часом стала італійська
жіноча команда. Нагадаю, що італійки були серед претендентів на п'єдестал пошани у естафетній гонці. Але, як на мене, трошки перемудрували тренери, поставивши Доротею Віра, яка зараз виглядає набагато слабше у функціональному плані, ніж її партнерки по команді Рунгалдер, Санфіліппо, Вітоци. Ну і на останньому колі Доротея Вірер навіть не створила ніяких проблем. Дорен Абер, Підгручній і Коукалові у боротьбі за срібну і бронзову нагороду. Там вже на початку останнього кола Доротея Вірер відстала і підсумку лише між цими трьома спортсменками велася боротьба за срібло і бронзу. І цю боротьбу, приємно ще раз згадати, виграла наша Олена Підгручна. Кайса Макарайн, до речі, підтягується. Кайса Макарайн зараз вже на восьмому місці. Після вогневого рубежу вона була 11-ю, тобто три позиції вдалося відіграти Кайсі Макарайнен. І у часовому еквіваленті також фінська ракета недалеко. 21 секунду вона програє, але Макарайнен на цьому чемпіонаті світу за швидкістю суттєво поступається і Коукалові, і Дальмар. А Коукалова вийшла вперед, Коукалова зараз випереджає Сюзан Данклі. Дальмар поки що тримається на третій позиції. Тривалим є чемпіонат світу, і тут не обходиться без невдалих днів, скажімо так, в плані акліматизації, в плані пристосування організму до цього середньогір'я австрійського. І пригадайте Габріелу Коукалову у естафетній жіночій гонці, де вона виглядала вареною, де Габріела Коукалова програла і Підгручній, і Дорен Абер, і, в принципі, ніяких особливих проблем не створила учасницям цієї срібно-бронзової боротьби. Але сьогодні Коукалова виглядає дуже і дуже переконливо, принаймні на стартових трьох колах. Ну, а зараз Коукалова і Дальмар очолюють пелотон. Знову ж таки, на третій позиції у нас Сюзан Данклі, Дорена Бар, Вірер, Санфіліппо, Рунгалдер, Макарен, Вітоце і Еманьє. Так виглядає десятка найсильніших. Наша Юлія Джима зуміла відіграти одну позицію, з 13-го місця стрибнула на 12-те, 25,8 секунди програє Юлія Джима. Настя Маркушина, на жаль, втратила одну позицію, була 17-ю на позиції 6,2 кілометри, зараз 18-те місце. Але Настя Маркушина завжди так проходить дистанцію у мас-старті, у гонці переслідування, фокусуючись насамперед на роботі на вогневих рубежах. Ну що ж, перша стійка в сьогоднішній гонці. Данклі сьогодні ідеально і швидко, і точно стріляє. Сюзан Данклі знову ж таки виграватиме кілька секунд у лідерів, у Дальмайри, Коукалови. Юлія Джима вже на вогневому рубежі. До речі, на 10-те місце вийшла Юлія Джима. Молодшинка, молодшинка Юлія Джима. Вибила точно 5-5 на вогневому рубежі. Зараз Юлія Джима покращить свій результат. Настя Маркушина завелася. Настя Маркушина була 18-ю перед підходом. 56 секунд програвала Настя Маркушина. Шикарно, шикарно Настя Маркушина. Також 5-5. Ще навіть немає останнього вогневого рубежу, ну і, відповідно, немає остаточних даних. Але я переконаний, що сьогодні Настя Маркушина буде головним фаворитом в плані Total Shooting Time, тобто загальний час швидкострільності цієї гонки. Настя Маркушина відбарабанила за 21 секунду і разом із Сюзан Данклі встановила найкращий час у роботі на вогневому рубежі. Сюзан Данклі сьогодні 3-0 має у своєму активі. На ваших екранах якраз американка, яка, знову ж таки, на 5 секунд відірвалася від Лаури Дельмар, яку тримають крутим планом, яка йде зараз другою, але вже на 5 наступає Габріела Коукалова. І тут неподалік Дорена Бер, Рунгалдер, Вірер. Ну і що приємно, що і українська команда тут пристала. Юлія Джима 7, 30 секунд відставання. Настя Маркушина 12. Нагадаю, що обидві українки зуміли поборотися за п'єдестал пошани. Перепрошую, зуміли поборотися за місце у десятці. Джима зараз входить до десятки, а Настя Маркушина на 12-й позиції.
Дивимось трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Сюзен Дамклі на кожному колі має перевагу над своїми супротивницями, але це вже стало звичкою, коли безпосередньо на колі починають нас доганяти конкурентки. Ну, раніше було 3-4 секунди переваги, після останнього вогневого рубежу було 5,2 секунди переваги, але знову ж таки, як бачимо, Дальмаєр, Коукава і Дорен Абар скорочують той гандикап, яким володіла Сюзен Дамклі. І приємно, що наша Юлія Джима зараз випередила Доротею Вірер. На шосте місце піднімається українська команда в особі Юлії Джими. Вірер, Григорін і Рунгалдєр за спиною. Ну і зверніть увагу, що Кайса Макарайн також зуміла три позиції відіграти. Вона була восьмою після вогневого рубежу, зараз стала п'ятою. Нам демонструють лідерів, а ми ж звернемо свою увагу зараз на Настю Маркушину, яка наближається до контрольної позначки 8,7 кілометрів. Нагадаю, що Настя Маркушина була після останнього вогневого рубежу 12-ю. Та в неї за спиною йшла словацька спортсменка Пауліна Фіалкова і трохи далі Селіна Гаспарін. Маркушина залишається 12-ю, але Пауліна Фіалкова вже наздогнала українку, між ними лишень 0,4 секунди. 9,1 кілометра. Тут постійно якраз з'їдають усю перевагу, якою володіла Сюзен Данклі. Найважче працюється Сюзен Данклі у пагорб. Робота висоту завжди була своєрідним таким орієнтиром і лакмусовим папірцем відносно стану функціональної готовності, наскільки швидко можуть спортсменки працювати в підйом. Це було як найяскравішим показником їхнього функціонального стану. Ну і бачимо, що в плані функціональної підготовки Сюзен Данклі трошки програє лідерам. Але в неї є чеснота, вона сьогодні швидко і точно стріляє. Ну і намагатиметься цю чесноту також продемонструвати і на останньому вогневому рубежі Сюзен Данклі. Швиденько зараз подивлюся на її показники роботи на стійці у цьому сезоні. У Данклі, до речі, невисокий показник, 74% лишень. Цієї 31-річної спортсменки, яка, до речі, не так давно відсвяткувала свій день народження, 13 лютого. До речі, користуючись нагодою, хотілося привітати нашу Яну Бондар, яка сьогодні святкує свій день народження. На жаль, Яна Бондар не представлена тут на чемпіонаті світу, але ми знаємо її потенціал, ми знаємо її хорошу швидкість, яку вона може демонструвати на трасі. І хочеться, щоб вже найближчим часом Яна Бондар продемонструвала своє вміння на біатлонних трасах і реалізувала свої спортивні мрії безпосередньо на етапах Кубка світу і, власне, на чемпіонаті світу. Про ще одного іменинника, про Юрая Санітру, ми будемо говорити вже під час чоловічої гонки. А тим часом у нас кульмінація наближається. Я вже сказав про показники Сюзен Данклі на вогневому рубежі у стрільбі стоячи в цьому сезоні. Щодо інших лідерів цих перегонів, Габріела Ковукала має 84%, Лаура Дельмар 85%, Алексей Рунгалдер 86%, Кайса Макаран 77%. І наша Юлія Джима в цьому сезоні також 77% має у стрільбі стоячи. Що ж тепер, затамувавши подих і схрестивши пальці, слідкуємо за цією останньою стрільбою. Шикарно, просто шикарно. Іншого епітету тут навіть не підберу. Щодо роботи Сюзен Данклі, і навіть попри невисокі показники в неї стабільності на вогневому рубежі, Сюзен Данклі стає лідером. Дальмаєр друга, і є шанс боротися за бронзу. Молодчинка, молодчинка Юлія Джима. Джима зараз кидає цей бій, Джима десь вийде на третій-четвертій позиції, там закінчується штрафне коло у Габріели Коукалової. Вона також вирулює на трасу, подивимося, хто першим перетне контрольну позначку. Джима перетинає першою, але за спиною Габріела Коукалова. Коукалова дуже серйозна суперниця, Коукалова дуже непростий
боїзд, з яким важко конкурувати, але потрібно. Потрібно зараз свій максимум реалізовувати в хороших дружніх стосунках Олена Підрушна і Юлія Джима. І дай Боже, щоб таки передала Олена Підрушна вміння тактично правильно будувати план на останнє коло, ну і вміння вчасно спортувати в потрібний момент. Юлія Джима третя. Габріела Коукалова на четвертій позиції. Дорена Бер програє порядка 4 секунд Коукалові, ну і відповідно 5,5 секунд Юлії Джимі. Тея Григоріна йде шостою. Настя Маркушина чисто відстрілялася. Настя Маркушина, зараз подивимося на якій позиції, на 13-му місці Настя Маркушина. Сьогодні лише один промах у Насті Маркушина і останній вогневий рубіж за 23 секунди вона провела. Юлія Джима зараз поступилася місцем Габріелі Коукалові, але цілком можливо, що це виправданий маневр з боку нашої молодої спортсменки. Нагадаю, що олімпійська чемпіонка Юлія Джима, олімпійська чемпіонка в естафеті 2014 року і срібна призерка цього чемпіонату світу. Одна срібна нагорода, до речі, була в активі на етапі Кубка світу у Юлії Джима. Сьюзен Данклі візуально набагато є повільнішою, аніж Лаура Дельмар. Ось перший такий невеличкий пагорб, який Лаура Дельмар нас доганяє, Сьюзен Данклі. Тим часом у нас Марі Дорена Бер вже вимальовується за спиною зараз у Юлії Джима. Габріела Коукалова потрошки тікає від українки, і там також Кайса Макарайнен. Габріела Коукалова одразу кинулася в бій. Габріела Коукалова з перших метрів останнього кола починає демонструвати свою найкращу швидкість. Лаура Дельмар вже скоротила, ну, фактично до мінімуму свою дистанцію до Сьюзен Данклі. Данклі, до речі, за 20 секунд взагалі відпрацював на вогневому рубежі. У Доротеї Вірах 21 секунда і 23 секунди у Насті Маркушиної. 0,8. Зараз приблизно за 800 метрів до фінішу буде пагорб на наступній контрольній позначці. І саме там, я думаю, Лаура Дельмар буде намагатися втекти від Сьюзен Данклі. Тим часом Габріела Коукалова трошки втекла від Юлії Джима. Впирається наша спортсменка. 3 секунди зараз відставання, але Григорін, Дорена Бер і Макарайнен вже висять за спиною Юлії Джими. Бронза тікає в особі Габріели Коукалової. Швидко і потужно працює Габріела Коукалова. Ми бачимо, що Лаура Дельмар вже не лише нас догнала, але й випередила Сьюзен Данклі. Американський успіх вже був на цьому чемпіонаті світу. Нагадаю, Лоуел Бейлі несподівано став золотим призером індивідуальної гонки. На сьогодні шансів, схоже, в Сьюзен Данклі немає. Тому що Лаура Дельмар в неймовірній формі. Лаура Дельмар вже зараз виграє порядка 3 секунд у Сьюзен Данклі, але є шанс зачепитися і залишитися на другій срібній позиції у Сьюзен Данклі. Її відстань до Габріели Коукалової складала 20 секунд. Щоправда, ще 900 метрів до фінішу. Дельмар 3,5 секунди виграє у Сьюзен Данклі. Ну і бачимо, як на пагорбі надзвичайно важко працює Сьюзен Данклі. У Юлії Джима, на жаль, вже п'ята позиція. Тут Макарайнен випередила Юлію Джиму. Поблизу Тея Григорін і Марі Дорена Бер. І зараз Макарайнен нас догнала. Габріелу Коукалову. Макарайнен дива витворяє сьогодні. І зверніть увагу, Коукалова фактично стала. Макарайнен тікає. Юлія Джима тим часом нас доганяє Габріелу Коукалову. Ну, таке враження, що Габріела Коукалова не розрахувала свої сили. І зараз як стоячу її обійшла Кайса Макарайнен. І Коукалова не дивилася на Макарайнен, а оберталася, озиралася, щоб подивитися, де знаходяться інші суперниці. Лаура Дельмар вже 6 секунд приблизно виграє у Сьюзен Данклі. Ну і далі ось на дальньому плані з'явилася у нас Юлія Джима, яка обігнала вже Габріелу Коукалову. Юлія Джима, яка зараз на четвертій позиції, але цього разу бронза вже в особі Кайса Макарайнен. Відірвалося секунди на 4. Лаура Дельмар виходить на біатлонний стадіон. Лаура Дельмар, яка неймовірний чемпіонат світу проводить. І я думаю, що логічним є золотий черговий мажорний акорд для Лаури Дельмар, яка виграла, нагадаю, фактично
усе золото за винятком лише спринтерської гонки. Лаура Дельмар – королева цього чемпіонату світу. Сюзан Данслі стає срібною призеркою. Відверто скажу, що задоволений, приємно за цю досвідчену 31-річну спортсменку з Америки, яка подібного успіху ще не мала у своїй кар'єрі. На жаль, ми сьогодні без бронзи, до якої дуже близькою була Юлія Джима, але не вдалося Юлії Джимі поборотися за третє місце. Кайса Макаран створила диво на останньому колі. Подивимося на швидкість Кайса Макарана. Вона насправді сьогодні була феноменальною на останньому колі. Юлія Джима, на жаль, програла. Тут Габріела Ковакала трошки заблокувала Юлію Джиму, і підсумку на Етея Григорін зуміла показати кращі результати, ніж Юлія Джима. Габріела Ковакала просто не вистачило на останнє коло. Мається на увазі навіть не на повне останнє коло, а на останній кілометр цієї гонки. З місця в кар'єр взяла після вогневого рубежу Габріела Ковакала, намагаючись відірватися від Юлії Джими. Це їй вдалося, але фактор фінської ракети не врахувала Габріела Ковакалова. Натомість Кайса Макаранен усю злість за загалом невдалий чемпіонат світу зуміла реалізувати на цьому останньому колі. І Кайса Макаранен таки зуміла завоювати для себе бронзову нагороду, яка, до речі, стала першою для фінської команди на цьому чемпіонаті світу. На 14-й позиції фінішує наша Настя Меркушина. В принципі, хороша гонка. Настя Меркушина лише оббивається зараз у світовій біатлоні еліті. Ну і зверніть увагу, що достатньо гідно виглядає Настя Меркушина. 14-та позиція лише з одним промахом і з хорошим показником Total Shooting Time. Про це поговоримо буквально через 5 хвилин, коли закінчать гонку усі спортсменки, що брали участь в сьогоднішніх перегонах. Але обидві українки у першій 15-ті найсильніших цієї гонки. Ну і Юлія Джима у квіткової церемонії. Нагадаю, що це другий заїзд української команди до топ-6. Перший був за участі Сергія Семенова, який став 5-м в індивідуальній гонці. І ось друге потрапляння до шістки найкращих в особистих перегонах. Юлія Джима стала 6-ю сьогодні. Плюс не забуваємо про наше срібло у класичній і улюбленій для нас жіночій естафеті. Нагадаю, що у нас було золото на Олімпійських іграх в Сочі. І непогані перспективи вимальовуються щодо Олімпійських ігор в П'єнчангу. Ну, ось, до речі, олімпійська чемпіонка Настя Меркушина зараз боролася за залькові очки із Сан-Філіппо. Але програв на фініші. Сан-Філіппо фінішувало таки раніше, ніж Анастасія Кузьміна. Тетяна Акімова, що не фінішувала, фінішувала лише у третьому десятку. Сьогодні російської команди провальна гонка. Найкраща з них айпатлоністка Ірина Старих стала 15-ю. То обидві українки вище росіянок сьогодні. 25-ю приходить зараз на фініш Ліза Гаузер. Єдина австрійська спортсменка, яка виступала у цій гонці, але, нагадаю, у Лізи Гаузер на перших двох вогневих рубежах було 5 промахів. Ну і з таким результатом зрозуміло, що претендувати на високі місця було важко. У Пускарчикової сьогодні також 5 промахів сумарно, 26-та позиція. Далі Франциска Гільдебранд фінішує 27-ю. У Франциски Гільдебранд цей сезон взагалі не складається так, як вийшов попередній сезон. Франциска Гільдебранд лише на 27-й позиції. За швидкістю вона суттєво програє і конкуренткам, і своїм партнеркам, до речі, по національній збірні Німеччини. Якщо раніше в естафетній гонці Франциска Гільдебранд вважалася одним із найсильніших етапів, то, як на мене, зараз Гільдебранд є серйозні шанси навіть втратити це місце. Тому що додали інші спортсменки, зокрема Гінс і Прой. Зараз у нас 2 хвилини реклами, а після цього буде скайп-включення із Хохфільцем, де у нас на зв'язку буде президент федерації Володимир Брензак.
Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей як для себе. Ще не закінчилося у нас мас-старт у жінок. Нагадаю, що Юлія Джима стала 16-ю, а Настя Маркушина 14-та. І про це ми зараз будемо говорити із президентом Федерації біатлону України Володимиром Брензаком. Володимире Михайловичу, доброго дня, чи чуєте ви нас? Добре, чую, тут трибуни, шум, так що буду старатися почути, що ви питаєте. Скажіть, будь ласка, ось цей результат Джима і Маркушина, наскільки він задовольнив вас як президента Федерації? Ну, знаєте, кожен день дещо не вистачає, знову ж таки проблеми з ланцюгами, габарити не проходять. Ми зараз беремо в нової компанії, які вселяють наші попередки, і знову треба поміняти, і все, що я там можу. Зробимо весною, і на наступному сезону не буде таких, надіюсь, помилок, як зараз є з проблемами зі зброєю, з патронами, з габаритами. Ну, а так, статистами не були, боролися, я думаю, це непоганий чемпіонат світу для нас, є потенціал, є близькі місця, і є хороший, ми бачимо добру підготовку, і можемо йти впевнено до Олімпійських ігор. Якщо так розподілити, жіноча окрема команда і чоловіча, ким більше задоволені і де ви бачите слабкі сторони нашої команди? Ну, жіночу команду треба зібрати в першу чергу психологічно, тому що, ну, знаєте, Валя пізно почала восени, Віта ще тільки почала тренувати браму після відсторонення, хворіла, Варвенець хворіла, Лена підручна. Тобто багато було проблем, яких нам вдалося більш-менше до чемпіонату світу трошки команду перевести, але було багато проблем. Чоловіків більше стабільно, крім прийманої хвороби, там не було проблем. І я думаю, що до наступного року ми працюємо. Скажіть, будь ласка, попереду у нас П'єнчанг. У якому складі там буде представлена українська команда? На жаль, перервався зв'язок. Ну, в будь-якому випадку дякую Володимиру Михайловичу за усі, так би мовити, нагальні питання. Дали відповідь. Дякую за участь у цьому скайп-включенні. Нагадаю, що у нас на прямому зв'язку був Володимир Михайлович Брензак, президент Федерації біатлону України. Я думаю, з розумінням поставляться і наші вболівальники до тих невеличких технічних проблем, які виникли, тому що безпосередньо на трасі знаходився Володимир Брензак, і зрозуміло, що якість зв'язку не найкраща. Ну, я спробую з'ясувати вже у режимі переписки склад на корейський етап і обіцяю вам вже у наступній гонці, тобто у чоловічому мастарті, його надати. А нагадаю, що у нас закінчилося зараз гонка у жінок. Ну, давайте підіб'ємо підсумки сьогоднішньої гонки і презентуємо, анонсуємо наступну гонку, яка буде вінцем цього чемпіонату світу. О 15:45 за київським часом розпочнеться мас-старт у чоловіків. І там, нагадаю, нашу країну будуть представляти Дмитро Підручний і Сергій Семенов. А зараз, схоже, загальний залік нам підготували режисери цієї трансляції. Лаура Дельмар збільшує свою перевагу над Габріелою Коукаловою. І зараз вже фактично 50 очок виграє Лаура Дельмар. Якщо бути абсолютно точним, то 46 пунктів виграє Дельмар. Ну і приємно, що Юлія Джима залишається у нас серед лідерів. На 11-му місці Юлія Джима. І є непогані перспективи щодо потрапляння до десятки найсильніших за підсумками сезону у тоталі. Олена Підручна 27-ма. Олена Підручна має шанси на наступних етапах Кубка світу потрапляти до мас-старту, тому що, нагадаю, повертається попередній критерій відбору 25 через тотал і 5 найкращих безпосередньо на етапі. Лаура Дельмар сьогодні перемогла, Сюзан Данк тримає крупним планом. Сюзан Данк стала однією з головних ньюзмейкерів цієї гонки, тому що Данк насправді створила сенсацію, досягла свого найбільшого успіху у кар'єрі, ставши срібною призеркою чемпіонату світу, взагалі королівський. Фантастичний чемпіонат світу виходить для американської команди, яка вже дві нагороди має у своєму активі. Нагадаю, Лоал Беллі став золотим призером в індивідуальній гонці, а Сюзан Данклі додала до командної скарбнички і срібну нагороду. А Лаура Дельмайер випередила, до речі, в загальному заліку в цій дисципліні Габріелу Коукалову, відібравши червоний біб лідера. А Коукалова, щоправда, зараз 11 очками поступається Лаурі Дельмайер, і попереду ще будуть мас-старт. І боротьба у нас вестиметься до останньої гонки, схоже,
замалий кришталевий глобус у цій дисципліні. Кайса Макаран сьогодні фінішувала третю. Кайса Макаран фантастичне останнє коло вийшло. Габріела Ковукала четверта, Тея Григорін п'ята, Юлія Джима шоста. Наша Настя Маркушина, нагадаю, 14. Кілька слів по аналітичних даних. Давайте скажемо цієї гонки. Хто і як виглядав протягом перегонів? І з чого взагалі будувалася? Ось така підсумкова статистика сьогоднішньої гонки. На останньому колі у нас, як і передбачалося, Кайса Макаран була найшвидшою серед усіх інших претендентів на високі місця. А це медальний залік цієї, нагадаю, світової першості. І українська команда приємно, що представлена у ньому. Так ось, за підсумками сьогоднішньої гонки, найшвидшою спортсменкою стала Кайса Макаранен, яка випередила Тіріл Еггов на 16 секунд. Наша Юлія Джима, до речі, показала сьомий результат, вона лише 30 секунд програла Кайса Макаранен. Але якщо відштовхуватися від показника прем'єром Лаури Дельмар, то однаковий час із Дельмар мала Юлія Джима. А по Укалові вона програла лише 5 секунд. У Насті Маркушина сьогодні зі швидкістю не склалося, але Настя Маркушина покладалася насамперед на свою швидкострільність і точність роботи на вогневому рубежі. І в підсумку 26-й результат мала Настя Маркушина. Хвилину і 55 секунд програла Настя Маркушина. З одного боку це достатньо багато, якби там не було 12,5 кілометрів. І фактично 2 хвилини програшу – це досить великий гандикап, який давала Маркушина своїм суперницям. Але ну таку тактику обрала Настя Маркушина на цю гонку. До речі, Маркушина стала першою разом із Сюзан Данклі за показником швидкострільниці за хвилину і 31 секунду. Тобто за 91 секунду сумарно 20 патронів вистрілила Настя Маркушина. У Данклі, щоправда, сьогодні 4-0, у Насті Маркушиної був один промах. Але відзначу, що в будь-якому випадку вдається Насті Маркушиної зацементувати ось цю таку швидку стрільбу. Юлія Джима стала сьогодні 8-ю за швидкострільницю, хвилина і 53. Але, як вже сказав у нас президент федерації, сьогодні знову ж таки виникли проблеми з габаритами, ніяк не вдавалося закривати і трошки не пощастило, можливо, нашій команді. І мали теоретичні шанси навіть боротися за медальні позиції. Лаура Дельмар сьогодні з 4 нулями стає найкращою. Виграла вона у підсумку 5 секунд у Сюзан Данклі. І взагалі сьогодні 4 спортсменки. 4 спортсменки, які мають 4 нулі у своєму активі. Це Лаура Дельмар, Сюзан Данклі, Алексія Рунгалдер і Ліза Вітоци. Ось ці біатлоністки сьогодні були ідеальними на вогневому рубежі. Ось ми говорили про те, що у нас срібна нагорода в естафетній гонці із золотим відливом. Я думаю, для Сюзан Данклі сьогодні, я переконаний, це твердження також буде актуальним. Сюзан Данклі, найвищий здобуток її кар'єрі, срібне, друге місце на чемпіонаті світу і до того ж, які конкуренції з найкращими спортсменками сучасності, із Дальмар, Макаранен і Коукалове. Ну і плюс тут Джима, Дорен Абер, Вірер, Рунгалдер, Еггов. Ці спортсменки сьогодні були конкурентками. І останнє, третє медальне місце, нагадаю, що на чемпіонаті світу, на відміну від етапів Кубка світу, вітають лише 3 спортсменок у квітковій церемонії. Кайса Макаранен зараз піднімається на третє місце. Кайса Макаранен, яка фантастичні швидкості продемонструвала на останніх колах. Хоча й розпочала цю гонку не надто швидко, але зуміла додати і зуміла реалізувати той потенціал, яким володіє. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати нашу трансляцію. Нагадаю, що дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. І нагадую, що о 15:45 у нас розпочнеться чоловічий мас-старт, і це буде остання гонка чемпіонату світу. Тоді ми востаннє зустрінемося на UA1 в рамках цього чемпіонату світу у австрійському Гофільсі. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.